Річниці боїв за Донецький аеропорт, затримання скандального забудовника і розшук маньяка у столичному парку. Більше про це не тільки далі у випуску СТН. Витримали люди, не витримав бетон. Рівно 5 років тому бойовики підірвали Донецький аеропорт. Наші бійці-кіборги тримали оборону 242 дні. У День пам'яті захисників Литовища пригадаємо хронологію подій у нашому матеріалі. Аеропорт Донецьк ми називали просто ад. Це слова його захисників. Вони знали, про що кажуть. Ось історія, яку має пам'ятати кожен українець. У ніч з 25 на 26 травня 2014 року проросійські бойовики захопили аеропорт Донецьк. Але через 2 дні ЗСУ повернули його та зайняли на місці оборону. Маленький український гарнізон цілодобово відбиває атаки супротивника, який у багато разів переважає в живій силі і техніці. За нелюдську живучість і впертість приречених росіяни називали захисників ДАПу кіборгами. Аби продемонструвати окупантам, що ця позиція під контролем України, захисники аеропорту під обстрілами встановили жовто-блакитний прапор над центральним входом у старий термінал. Тоді це відео швидко облетіло мережу. Кіборги постійно знімали на камеру оборону Литовища та розповідали про свої будні. Наприклад, це відео з диспетчерської вежі. Ото дирки від танка, ото дирка від танка. Щоб пробив, 3 рази стріляв, падла. Так, оце так називаємо гніздо. Ми наблюдаємо звідси. Вже під Новий рік ситуація навколо Донецького аеропорту загострилася. Проросійські бойовики не полишали спроб зайняти стратегічно важливий об'єкт. Вони блокували дорогу до терміналу. Доставити боєприпаси та провізію ставало чимраз небезпечніше. У ході систематичних штурмів постійно руйнувалася інфраструктура аеропорту. У грудні 2014 року значні пошкодження отримав старий термінал. А 13 січня 2015-го впала диспетчерська вежа. Після цього розпочалися останні запеклі бої. Увесь цей час кіборги не втрачали віру в перемогу. Згинуть наші вороженьки! Захопити частину Донецького аеропорту і заблокувати бійців 81-ї бригади в терміналі російським окупантам вдалося лише 18 січня 2015-го. Вже на наступний день бойовики вперше підірвали будівлю. Усі перекриття терміналу провалилися до підвалу. Ударною хвилою знесло всі барикади й укриття. За свідченням кіборгів, проти захисників Литовища використали протикорабельні міни. Останній надпотужний вибух припав на 20 січня. Він поховав під бетонними завалами десятки українських захисників. Термінал розгромили вщент. За даними українського незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну» під час оборони ДАПу загинуло 100 українських військових, 440 були поранені. Донецький аеропорт став символом незламності українського духу. Воїни боролися так, ніби на цьому клаптику землі вирішується доля війни. Сьогодні по всій Україні вшановують пам'ять загиблих військових, які захищали міжнародний Донецький аеропорт. Зранку президент Володимир Зеленський разом із членами родин полеглих військових поклав квіти до підніжжя пам'ятного дзвона, що на території Міністерства оборони України. У терміналах українських Литовищ проходять акції пам'ятних захисників Донецького аеропорту. У Борисполі на честь кіборгів зіграв національний президентський оркестр і заспівав хор Збройних сил. Вони привернули увагу людей до подвигу українських бійців. Загалом виконали 4 композиції – «Тайна», «Присвята», «Танок лицарів» та «Дзвони війни». Останні відвели особливе місце у заході. Усе через супровід під унікальний інструмент, який має ідентичну назву. Героїчний захист Донецького аеропорту. 242 дні. 242 доби. Це інструмент музичний, він має назву «Дзвони війни». Але це не музичний інструмент взагалі, це 152 міліметрові гільзи з артилерійських гаубичних снарядів. Ми, військові музиканти, отримали їх з дозволу на те, щоб виготовити цей інструмент. І ми його назвали «Дзвони війни». Поки війна не закінчиться, ми будемо бити в ці дзвони і всім нагадувати, що ми прагнемо, ми йдемо до перемоги, але ми прагнемо миру.
У столиці триває дводенний онлайн-марафон вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. У колонній залі КМДА протягом доби виступають усі причетні до оборони летовища. Більше розкаже наша журналістка Катерина Бонько. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю. Розкажи докладніше, що відбувається. Вітаю, студія. Ось уже третю годину поспіль триває безперервний онлайн-марафон вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту «Доба пам'яті 24+2». Назва досить символічна, адже безперервно протягом всієї доби, протягом 24 годин, з 10 ранку сьогоднішнього дня до завтрашнього дня, до 10 ранку буде безперервно тривати онлайн-трансляція. Транслюються фотографії, світлини загиблих героїв України, кіборгів, лунають пісні про героїв. Зараз за моєю спиною лунає пісня, присвячена кіборгам, присвячена тим, хто загинув в Донецькому аеропорту. Про героїв України сьогодні тут розповідали, ділилися спогадами рідні загиблих, їм дійсно є багато що сказати. І ми поспілкувалися з Світланою Яциною, матір'ю загиблого героя України, матір'ю загиблого кіборга. І зараз прошу пряму мову. Він попав в 95-ту бригаду. Вона базувалася на той момент в Житомирі. В серпні місяці вони поїхали, і в листопаді вони поїхали в Константиновку, були в зоні АТО. Їх батальйон на сьогодні, я так розумію, готувався для захисту Донецького аеропорту. Останній раз я з ним розмовляла 18 січня. В день він вийшов на 112-му каналі, є запис, що ми тримаємося, є хлопці, які поранені, але ми тримаємося, аеропорт наш. Та сьогодні ми розуміємо, що за мінськими домовленостями він ще в вересні місяці, на жаль, був вже не під контрольною нашої території, але так сталося. Його було перший раз поранено. Олег Мусієнко загинув, куля відрикошетила, його поранило в щіку. Потім були декілька завалів, він попав під перший завал. І мій син зранку 21-го, він від переохолодження помер в Донецькому аеропорті. Залі КМДА також є виставка, фотовиставка світлин загиблих кіборгів, героїв України. Нагадаю, 200 кіборгів дали своє життя за Україну. А власне, марафон продовжується о 15-й годині. Буде трансляція з Палацу ветеранів, трансляція розповіді кіборга та фотовиставки. І трансляція продовжиться і до завтрашнього дня. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Більше подробиць в наступних випусках студія. Дякую, Катю, за інформацію. Катерина Бонько про онлайн-марафон вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. До інших тем. На Київщині поліція затримала чоловіка, який застрелив свого товариша. Правоохоронці зупинили автівку за порушення правил дорожнього руху у селищі Іванівка. А в салоні авто виявили тіло мертвого 47-річного чоловіка. Водій зізнався, що розпивав із товаришем спиртне, а потім у машині між ними виникла суперечка, яка переросла у стрілянину. 49-річного чоловіка затримали. За умисне вбивство йому загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. Маніяк розгулює у Сирецькому парку. Зі скаргами про спроби нападу до поліції звернулися громадяни. Як повідомляє прес-служба парку, невідомий вичікує на жертв поблизу мосту Віадука. Муніципальна охорона просить киян бути обережними та повідомляти про подібні випадки поліції. Наразі шукають можливості встановити на місці відеоспостереження. Скандального забудовника та екс-нардепа Максима Микитася не випустили з України. Прикордонники висадили його прямо з літака. Микитася зняли із рейсу до Лондона. Нагадаю, екс-чиновника заарештували за підозрою у махінаціях на ринку нерухомості. Але наприкінці жовтня минулого року він вийшов під заставу у 80 мільйонів гривень.
На цьому з новин поки що все. Більше не пропустіть о 15:00. Вдалого дня.